Слава народу України і Збройним силам, які 64-ту добу боронять нас від повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації. Це редакція новин «Обозріватель ТВ». Мене звати В'ячеслав Буткалюк і далі про головне. Мінус 400 окупантів за добу, а загалом втрати російської армії складають вже майже 23 тисячі рашистів. У Генштабі порахували, що за час повномасштабного вторгнення Збройним силам України вдалося знищити 970 одиниць танків, 2389 бойових броньованих машин, 431 артилерійську систему, понад 150 реактивних систем залпового вогню, автомобільної техніки більше 1600, 187 літаків та 155 гелікоптерів, а також понад 70 одиниць засобів протиповітряної оборони росіян. Внаслідок ворожих обстрілів у Харкові одна людина загинула і троє отримали поранення. Про це повідомляє голова Харківської ОДА Олег Синігубов. Від обстрілів Чугуївського району отримали поранення троє людей, у тому числі 14-річна дитина. Попри бойові дії, служби життєзабезпечення Харківщини продовжують працювати в посиленому режимі. Ремонтні бригади відновлюють дорожнє покриття у тих районах, де це можливо. Всього за 2 місяці війни розчистили понад 100 кілометрів доріг, що постраждали від обстрілів рашистів. Також на Харківщині Збройні сили України взяли у полон 5 окупантів. Вони вже дають свідчення про дії свого керівництва. Російські загарбники дезорієнтовані та деморалізовані, так кажуть в обласній адміністрації. Окупанти скаржаться на виснаження через великі втрати, тривалу участь у бойових діях, погане забезпечення і байдуже ставлення командирів до їхнього життя. 12 будівель у приватному секторі – це попередня кількість об'єктів, які постраждали після ракетного обстрілу Запоріжжя. Повідомив у четвер секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв. Одна дитина та 2 жінки отримали травми і зараз перебувають у лікарні. На щастя, жодна людина не загинула. Голова Офісу президента Андрій Єрмак провів відеоконференцію з очільниками дипломатичних установ різних держав, присвячену питанню продовження санкційної політики проти Росії. Він наголосив, що наша держава витримала першу і найгострішу фазу російського вторгнення, але для перемоги Україна потребує як посилення спроможностей Збройних сил, насамперед озброєнням, так і надзвичайно ефективної санкційної політики з боку партнерів. Перша частина – це те, що вирішується на фронті. І тут ми все ще потребуємо якомога ширшої підтримки та вашої допомоги. Об'єктивні цифри показують, що українська економіка зазнає більшого шкідливого впливу від руйнувань від російської агресії, ніж російська економіка від санкцій. А це значить, що санкції недостатні. Антоніо Гутереш, генеральний секретар ООН, відвідав постраждалу від російських обстрілів Бородянку, що на Київщині. Журналісти запитали, що Генсек відчуває, бачучи розбомблені житлові будинки. Гутереш відповів, цитую, «Я уявляю в одному із цих будинків свою сім'ю. Я бачу, як мої онуки у паніці тікають, рятуючись від війни». Війна у 21 столітті – це абсурд. Війна – це зло. І коли я все це бачу, моє серце розривається навпіл. Мені важко підібрати слова до всього того, що відбувається в Україні, у Європі в кінці кінців. Про це важко говорити. Я щиро співчуваю усім сім'ям, родичам загиблих у цій ганебній та несправедливій війні. Війна у 21 столітті не може бути прийнятною. Перебуваючи на Київщині, Гутереш також відвідав Бучу і Ірпінь. Побачивши те, що рашисти зробили там, Генсек нагадав, що у війнах завжди страждає і гине мирне населення. У цих будівлях жили невинні мирні жителі. Зараз я звертаюся до всього світу, абсолютно до кожного із лідерів. Усі мають пам'ятати, скрізь, де йде війна, завжди найбільше страждають цивільні люди. Вони гинуть. Німецький Бундестаг нарешті ухвалив надання Україні важкого озброєння. За надання Україні зброї проголосувала як опозиція, так і коаліція. Деякі німецькі парламентарі розкритикували Шольца за зволікання з наданням зброї для України. Як йдеться в заяві, підписаній лідерами фракцій, це сильний сигнал відповідальності перед Україною та єдності проти загарбницької війни Росії.
Важка артилерія для України задля успішного протистояння російським окупантам. Більше половини обіцяних Сполученими Штатами далекобійних гаубиць М777 вже доставлено до України, заявили у Пентагоні. За словами речника Міноборони США Джона Кірбі, 50 українських артилерістів вже пройшли підготовку, необхідну для використання гаубиць, і після повернення в Україну вони продовжать навчати своїх побратимів. Гаубиці М37 із ручним заряджанням унікальні тим, що вони здатні здійснювати 5 пострілів за хвилину. Залежно від типу використовуваного снаряда, цей вид озброєння має дальність стрільби від 24 до 30 кілометрів. Також вже на українському фронті бушмастери – австралійські броньовики, які готові до виконання завдань у війні проти Росії, повідомили у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних запорожців. Українські військові вже освоюють техніку та озброєння. Такий бронеавтомобіль здатний перевозити 9 бійців і забезпечує захист від стрілецької зброї та вибухів міни. За відбудову кожного конкретного регіону України буде відповідати одна іноземна країна. Про це повідомили в Офісі Президента України. Як заявив в ефірі українських медіа керівник Офісу Президента Кирило Тимошенко, це стосується не лише будівництва, а й архітектури та дизайну. Ми взагалі підходимо до кожного регіону з новою концепцією. Ми хочемо отримати великий такий каталог області щодо усієї інфраструктури, яка є. І зараз ми, фактично від нас, зараз Офіс Президента разом з Міністерством регіонального розвитку, разом з усіма військовими адміністраціями, а нижче ще громадами і так далі, робить каталог кожної області. Для чого ми робимо? Тому що ми розуміємо, що нам треба буде відновлювати не просто зруйновану інфраструктуру, нам треба відновити інше бачення кожного міста, з'єднання між містами і так далі. Андрій Нєбітов, начальник поліції Київської області, показав табір загарбників у Чорнобильській зоні. За його словами, російські окупанти покинули власні речі і вкрадену у жителів Київщини побутову техніку. Вот так вот. Смотри. Оп. Топили буржуйку вот этими дровами. Сюда труба была. И парили тут друг друга. Вот икорка. И я очень внимательно обращаю, что это за икорка, почему. Обратите внимание, икорка Брестская область, Республика Беларусь. Пока у нас нет достаточных оснований говорить, что здесь были белорусы, потому что это только продукты питания, но тем не менее. Мешок. Оставшийся мешок. О, какая-то кофеварка. Philips, ребята. Вот там кто из моих соотечественников, співвітчизників не знайде дома такого бутового приладу, то от зрозумійте, трохи він не доїхав. Віримо, що так само рашисти тікатимуть і з півдня, і з сходу України. Слава Збройним силам України і до зустрічі завтра.